капуста буде тушена із тим в пиріжках. Ото таке. Пані Ніна часу дарма не втрачає, готує смачний обід для сусідів. Допомагає сусідка Августина. Вже рік жінки живуть у підвалі. Тут встановили невелику кухню, облаштували побут. Уборка, провітрювання, постіль перестилаємо, мусор виносимо, дрова, собакам, хлопці рубають. Да. Собакам варимо, даємо кушати. Так, що котам кормимо. Кожний да. день вчора. Корм. Вчора корм. Не забувають і про чотирилапих, годують місцевих котів та собак. Їх у прифронтовому місті залишилось чимало. Всі ж хочуть їсти, ну, от, хоча ми їм варимо теж, кашку варимо, о, таку оце. Ну, а що робити? Нам же ж ніхто не виділяє, що із свого одриваємо і варимо там, чи ячневу кашу зваримо. У підвалі поставили ліжка, принесли з будинків цілілі речі, гріються буржуйкою. Зиму пережили спокійно, кажуть місцеві. Та живі, здорові поки, дай Бог, тут аби щоб не стріляли. А так, слава Богу, нам дрова дали, да, Ніна? Ну, топимо. Міська влада та волонтери забезпечують жителів необхідними речами та продуктами харчування. У діти ми не спимо, щоб сказати, оце отак, як ходиш, таке, та спимо. Ні, якщо, наприклад, треба, які ліки вже там волонтерів просимо, що, якщо можна, підвезіть нам. З початку повномасштабної війни Гуляйполе постійно під ворожим вогнем. Гатять орки з авіації, працює по місту і артилерія. Попри це, тут продовжують жити люди. У кожному дворі, ну, потрошку, ну, є, ну, тільки ж вони так, щоб сказати, вилазять. Ні, ну, бачимо, що є, по воду ж сюди ж до нас приходять люди. Є, навкруги отак є люди. Гуляйпільці на умови не скаржаться, сподіваються та вірять, що Збройні Сили найближчим часом поженуть російську орду з наших земель. Ми їх сюди не гукали, нічого їм тут робити. Молимося за наших хлопців, звісно. Хлопці, ті, що тут у нас, молодці. Город держуть, дай їм Бог здоров'я.